Потрапили на весілля, вирішили наші військові, коли зайшли до одного з деокупованих населених пунктів на Херсонщині. Виявилося, так місцеві зустрічали ЗСУ, радіючи звільненню села. 80 мешканців з півроку жили під окупацією. Розповідають, росіяни виносили з хат все, що бачили, а в місцевій школі облаштували катівню. Скільки там замордували українців, з'ясовуватимуть слідчі. Люди ж потроху оговтуються від пережитого і намагаються відновити своє життя. Про буття поряд з ворогом та референдум під прицілом автоматів. Далі в нашому сюжеті. Пані Валентина прожила в окупації в селі Біляївка від першого до останнього дня. Каже, нікому не бажає пережити те, що випало на її долю. Через обстріл боялися з чоловіком навіть вийти з двору. Не знали, де сховатися. Жінка й досі полохається від гучних звуків. Водночас її родичу не пощастило пережити окупацію. За що росіяни замордували до смерті 35-річного Дмитра, і досі невідомо. Мені у півп'ятого його забрали. Танк під'їхав, руки назад і забрали. Побили так, подбивалися на світі, і він кинули, він так і помер. Він так і помер. Катівню окупанти облаштували на другому поверсі місцевої школи. Скільки селян замордували в маленькій кімнаті, зараз з'ясовують слідчі. Полонених утримували в нелюдських умовах тижнями. Жорстоко били, не давали їжі та води. Тут цього всього не було, це пізніше появилось. Тут єдине, що було, це оці бутилки, де вони мусили ходити в туалет, і голі доски. Били, катували. Відомо, що плоскогубцями ламали пальці на руках, жорстоко били руками, ногами і майже кожен день. Від першого дня була в окупації пані Наталія. Розповідає, армія агресора зайшла до села десь у 20-х числах березня. Перше, що зробили окупанти, вилучили в місцевих мобілки, а потім почали мародерити. Виносили з хат місцевих все, що бачили – комп'ютери, телевізори, холодильники, морозильні камери. У російському стилі пройшов у вересні і так званий референдум. Прийшли якісь двоє в цивільному, один з коробочкою. Три автоматника прийшло. Один там став, один там. Ну і голосуйте. Я не голосувала, лично я ні. Ось хазяйка цього дому голосувала, я ні. Ми зразу поїхали, сказали, що ми не з цієї вулиці, і поїхали. Я не знаю, що було в бюлетенях, чесно. Біляївку та ще 15 населених пунктів на цьому напрямку Херсонщини ЗСУ звільнили за кілька днів. Зробили це військові 60-ї окремої піхотної бригади. Кажуть, завдяки ретельному плануванню та бойовій злагодженості підрозділів операція пройшла успішно. Благодаря тому, що зайшли і з флангів, з двох флангів, і прямо, звісно, народ вже почав, вони почали убігати. Там і 120-ті міномети захватили, знаєте, і там... Вот третій день там щось 6 або 7 танків вони бросили. Правда, 62-ки вот эти старенькі, но все равно, да, вони оставили їх, вони в посадках так і бросили їх. Так, противника вибили з позиції, кажуть військові, і посунули його ще на 50 кілометрів вглиб Херсонщини. Але не варто недооцінювати ворога. На цьому напрямку в рашистів був час укріпитися і підготуватися до контрнаступу ЗСУ. А вони вже давно йшли до цього. Вони давно вже до цього готувалися, і в них досить продвинуті війська зв'язку. У них працюють такі репи, як «Красуха». Вони повністю заглушають наш. І, на жаль, крім знищення цієї техніки, авіацією або високоточними снарядами, нічого іншої боротьби немає. Наші військовослужбовці поступово звільняють населені пункти Херсонщини і відтісняють ворога. Кажуть, зупиняться, коли синьо-жовті прапори майорітимуть по всій території області. Я в наше ЗСУ вірю дужче, ніж в себе. З першого дня чекала. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».